Вітаю, новини четверга у «Вістях ТТБ». Коротко про головне. Сьогодні День героїв. Тернопільщина вшанувала пам'ять українських вояків, борців за волю України. На міжнародній виставці «Агро-2013» Тернопільщина масштабно представила молочні та м'ясні вироби, а ще оригінальні випічки від хлібопекарів краю. Випускник 2013. Цьогоріч в області понад 7 тисяч випускників. Підсумкова атестація розпочнеться цього понеділка. Зцілення мистецтвом. Для вихованців дитячих будинків у Тернополі проводять майстер-класи з арт-терапії. Найкращі продукти від виробників сільськогосподарської галузі представили усі області України та аграрії із 18 країн зарубіжжя на 25-й міжнародній аграрній виставці «Агро-2013» у Києві. Чим зацікавлювала учасники виставки Тернопільщина, бачили наші кореспонденти. 26 видів молочних виробів від 6 молокопереробних підприємств, близько 40 видів м'ясних виробів від 14 цехів області, а ще оригінальні випічки від хлібопекарів краю. Нефільтроване пиво «Опілля», пиво та безалкогольні напої Миколинецького бровара, вафельна продукція Чортківського товариства «Ваврик і компанія» і ще багато смачного представила Тернопільщина на «Агро-2013». Припрошували гостей заходу розглядатись, куштувати товари господині з Тернопілля Галина Пилипів та Оксана Романишин. Є нові види продукції – це крохмаль картопляний, а також нова продукція, яка виробляється тільки на території нашої області – це протеїнові концентрати, спортивне харчування – це товариство «Бучицький сирзавод». А також продукція коньячна, дистиляти товариства дистилерів місто Бучич. На цій виставці поновлена продукція, нові види, це товариство з обмеженою відповідальністю «Шустов спирт», а також товариство «Калгану», яке органічний завод. І вперше ми представили ляйну ще так само на цій виставці, це купу гречану нашого тернопільського виробника «Екор». У нас на Тернопільщині найкращі продукти, і тому ми з гордістю представляємо наш рідний край. Під час демонстрації товарів Тернопільська область виділялася букетом та короваєм із сиру. Цю красу привезли з Кременецького молокозаводу. Найчастіше, каже Галина Пилипів, люди цікавляться молочними, коньячними, хлібопекарськими виробами та пивом. Старання працівників сільськогосподарської галузі краю оцінили високо. Делегацію з Тернопільщини очолив голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. В нашій області досить таки потужна делегація аграріїв, керівників районів області. Це теж добрий позитив, тому що ми якраз працюємо кожен рік над збільшенням виробництва сільськогосподарської продукції і переробних галузей. Хочу сказати, що ми дійсно в області за два останні роки збільшили вал виробництва хліба майже вдвічі. Тобто вал хліба в області із 1 160 000 тонн став 2 167 000 тонн. Приємно те, що в області, знову ж таки, в цілому по Україні, а в нас вже два роки підраз збільшується виробництво тваринської продукції. Майже на 35% молока, більше ніж на 25% це виробництво м'яса. Ми відродили роботу цілого ряду молочних заводів, сирзаводів. Продукція вже на них сьогодні випускається на експорт. Тернопільщина дає дуже вагомий внесок. Ми є передова області, це приємно. Я думаю, що ті стандарти, які в минулому році були, наші потужні можливості, наші одні з перших місць, це друге місце позаминулого року і третє місце, воно дасть нам можливість сьогодні ще масштабніше працювати. Це вже традиції для нашого господарства, що спеціалісти разом з керівником виїжджають на виставку для того, щоб вивчати ті технології, які сьогодні пропонують новітні по вирощуванню тих чи інших сільськогосподарських культур, ту всю нову техніку, яка сьогодні представлена. Ми сьогодні задоволені те, що представлено дуже багато шлейфів агропромислового і сільськогосподарського виробництва, яке можна брати на озброєння. Директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Андрій Хома відзначив, що нині Україна – одна з найпотужніших промислових держав.
І за рівнем експорту сільськогосподарської продукції у світі на 9-му місці. І саме такі виставки допомагають країні йти вперед. Наша область так само представлена досить потужно на цій виставці, тому що, ви бачите, 27 підприємств нашої області присутні, і ви бачили нашу експозицію. Крім цього, в нас є представлені і тваринницька продукція, в павільйоні тваринництва у нас так само є, і телиці, і нетелі. Окрасою виставки Тернопілля були настасівські музики, які своєю грою приваблювали відвідувачів експозиції. На виставці «Агро» років ми, напевно, вже десь п'яте, за останні десь років 10 чи 15, можливо, більше 15. От. Але цікаво тут, бо, звичайно, основний акцент – це йде сільське господарство, і техніка, і продукція, і те інше. Але якщо ви бачили сьогодні, що багато областей були представлені не тільки там продукцією сільськогосподарською, не тільки там і іншими товарами, але і художніми колективами. Ми старалися все-таки фольк і десь такі західні, щоб десь ці мелодії відображали наш регіон. Учасники виставки, які побували на аналогічних експозиціях за кордоном, зауважили, що рівень цього заходу в Україні нічим не поступається рівню таких виставок у Франції, Німеччині та інших державах. Тож можна сказати, що Україна аграрна упевнено розвивається. 23 травня – День Героїв, щорічне свято в Україні. Вшановують пам'ять українських вояків, борців за волю України, лицарів Київської Русі, козаків Гетьманської доби, січових стрільців, вояків армії УНР, УПА та діячів ОУН. У Тернополі свято героїв розпочалося з мітингу реквієму і покладання квітів до стели політв'язнів і репресованих. Присутні вшанували пам'ять жертв політичних репресій, відправили панахиду за загиблими. Перед приходом німців у тюрмах НКВД Західної України були розстріляні і помордовані тисячі в'язнів. У Тернопільській тюрмі біля 1400 осіб, Бережанській – 150, у Кремінецькій – 350, у Чортківській – 800. Кривавий етап організували Шорткова на Умань, 954 в'язні, піший похід в липні. І під час якої жари без харчів і без води 17 діб йшли до Умані. Частину розстріляли по дорозі, а всіх решти розстріляли в Умані. Там спорудила наша область 2 роки тому цілий величний меморіал. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять борців за волю України, які поклали на вівтар вітчизни найдорожче, що є в людини, а це життя, молодість і здоров'я. Їхньою метою це була побудова самостійної, незалежної української держави, яка повинна бути багатою і заможною. І сьогодні ми схиляємо голови перед ними, і для того, щоб не пропав їхній подвиг, нам всім присутнім потрібно зробити все для того, щоб мета, яка була мета побудови держави, вона була успішно втілена в життя. Ми вшановуємо пам'ять, безумовно, всіх жертв політичних репресій. Ми згадуємо ті страшні, я би сказав, чорні сторінки радянської влади. Схиляємо свої голови і дякуємо кожному тому, хто доклався до будівництва нашої незалежної держави. Ми дякуємо тим, які сьогодні докладають свої зусилля, і закликаємо до того, щоб наша країна була найміцніша. Слава Україні! Так стається, що в цьому році виповнилося 60 років від першого повстання, яке відбулося в таборі в Норильську. Через рік відбулося повстання в Кінгірі і наступні повстання в таборах. Більшість серед повсталих були українці. І вони, напевно, розуміли, що ці повстання приречені, але вони йшли і піднімалися з єдиним гаслом – воля або смерть. І саме завдяки їм отримали натхнення наступні покоління. У мітингу реквіємі взяли участь представники молодіжних організацій. Подяками, іменними медалями, квітами, словами поваги та вдячності представники влади зустрічають сивочолих героїв. Вшановуватимуть учасників національно-визвольних змагань у кілька етапів протягом місяця. Сьогодні ми, згадуючи про цих людей, згадуючи про тих героїв, які віддали своє життя за нашу незалежність, покладаючи сьогодні квіти біля стелли, це я маю на увазі попередній захід, ми повинні не забувати, що пам'ятаючи про них, кожним своїм кроком, кожною своєю дією, ми повинні думати, як втілювати ті ідеали, з якими жили герої.
Саме завдяки тим героям, тим людям, які докладались давно, важко визначити глибину тої історії, як давно, для того, щоб ми мали сьогодні незалежну, вільну Україну, і ми її маємо. Саме завдяки тим нашим героям відомим, які сьогодні згадувались і багатьох ще не згадали. Саме бійцям Української повстанської армії. 70 літ потому, ніби один день, традиційно друзі по долі згадують наболіле. Пам'ятають деталі, ніби це було вчора. Підпілля, в'язниця, переселення. Він мені стоїть перед очима, цей НКВДС. Він національність десь з кавказських тих народів. Чорний, високий, така кондуляція в нього завита. Так де твій отець? Я кажу, я не знаю, я не маю отця. Він як витягнув наган. Що? Притиснув, і я вже нічого не говорив. Також до цієї дати презентували другий том книги «Реабілітовані історією. Тернопільська область» під науковою редакцією доцента історичних наук Петра Гуцала. У зібранні спогади, фотографії, дослідження щодо цієї пам'ятної дати. Тільки ті, хто був заарештований, ув'язнений або позбавлений життя. Ті ж герої нашої історії, котрі зі зброєю в руках відстоювали нашу державу, боролися за волю і України загалом, і своєї родини, і своїх близьких. Вони зафіксовані в інших виданнях, але я сподіваюся, вони будуть і представлені чи в заключних виданнях цієї книги «Реабілітовані історії Тернопільської області», чи в окремому виданні на державному рівні. Урочисто перші екземпляри представники влади передали у музеї, бібліотеки, у читальні громадських організацій тощо. Марш у вишиванках. До Дня Героїв близько тисячі тернополян крокували містом. Пройшли понад 2,5 кілометри від вулиці Степана Бандери до театрального майдану. Спочатку молодь з велетенським прапором, розміром 6 на 20 метрів. Далі оркестр, представники міської влади, молодь із вигуками «Слава Україні! Героям слава!». Я поважаю традиції свого міста і, на мою думку, це велика традиція поважати своїх героїв. Я патріот своєї держави, це наш такий символ України. Відчуваєте втому, коли йшли 2,5 кілометри? Звичайно, що ні. Коли йдеш разом з натовпом, коли ти настільки заряджена таким патріотизмом, тоді ти відчуваєш лише радість за своє місто і за свою країну. За маршем спостерігають перехожі, комусь цікаві емблеми і прапори. Хтось розглядає візерунки на вишиванках. Масові такі святкові події завжди викликають інтерес, і продавці в магазині, і всі перехожі з інтересом дивляться, що це саме відбувається. Найцікавіше роздивитися емблеми, що це таке зображено, на якісь такі леви на синьому фоні, і одяг, якийсь символічний, я ще не вникла в суть справи і в суть змісту. Чим буде орнамент, і він якийсь незвичний. Я зараз маю роздивитися, бо я не побачила, так швидко рухається колона. Від вулиці Степана Бандери до театрального майдану тернополяни пройшли за годину. Далі за програмою святковий концерт. Заступник глави місії посольства Великої Британії в Україні Мартін Дей зустрівся з керівництвом Тернопільського національного економічного університету, де обговорив можливості реальних спільних освітніх проєктів та програм обміну. Для студентів британський дипломат прочитав лекцію на тему «Угода про асоціацію Україна-ЄС». And the most ambitious agreements that the European Union has ever negotiated with the third country. What is on offer is really moving very close to the European Union. Отак живо і на діловій англійській мові Мартін Дей переконує студентів, першокурсників, міжнародників про перспективи підписання угоди між Україною і ЄС. Також він зазначив, що потрібно щиро говорити як про переваги, так і про ризики укладання угоди про асоціацію. Поки що рівень обізнаності українського населення про євроінтеграцію низький, переконаний представник посольства Великої Британії в Україні, і попросив студентів інформувати нашу громадськість про плюси для України від імплементації цієї угоди.
Європейська інтеграція – це доволі поширене явище, і яке дуже важливе явище має для саме України, тому що під час інтеграції нам дадуть, можливо, подальший шлях до нашого розвитку, до об'єднання і пізнання нового. І це може призвести до підвищення української авторитету та пізнання чогось нового. По-перше, я би хотіла перевірити свої знання англійської, почути живу англійську мову. Також подивитися, як поводиться посередже, це потрібно для моєї професії. Я очікую послухати якусь цікаву інформацію. І думаю, що вона мені потім в майбутньому допоможе. Хотілося б, звичайно, щоб зв'язки відносини між Україною та Англією розвивалися. Також зв'язки саме у освіті, наприклад, там були якісь програми обміну з англійськими різними університетами і так далі. Це було б чудесно просто. Не випадково відбувається така зустріч із представником посольства Великобританії тут, в Тернополі. Такі зустрічі відбуваються із студентами, із бізнесовими колами, із представниками влади майже в кожній області через те, що, ви знаєте, Україна готова до підписання, по крайній мірі мені так видається, до підписання асоціації про Європейський Союз. Ви знаєте, що це має відбутися осінню у Вільнюсі, і ми віримо в те, що саме так воно відбудеться, і Україна буде в сім'ї європейських країн. Таємне хобі стало смертельним. Рідні були впевнені, що чоловік ходить до лісу в пошуках металобрухту, та насправді пенсіонер тягав додому небезпечні бойові знахідки. Відомий матеріал сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Тернопільській області. Оперативники Чортківського райвідділу та експерти вибухотехніки на сільському обійстці знайшли цілий арсенал зброї, вибухонебезпечних снарядів та речовин, а також боєприпасів. На місце події негайно виїхала слідча оперативна група. Лікарі швидкої допомоги, котрі теж прибули на виклик, на жаль, уже нічим не змогли допомогти потерпілому пенсіонерові. Чоловіка буквально зрешетило осколками вибухового предмету. Що сталося, рідні пояснити не змогли. Дружина загиблого була впевнена. Чоловік пішов по господарству впоратися, а тут раптом таке нещастя. Я була в хаті і чула, що гримнуло. Але я думала, щось таке впало десь чи щось. Вийшла, поглядалася, дивлюся, нема нічого ніде. Би щось впало чи би щось таке. Ти пішла собі далі до хати. Аж потім чую, а вона кричить, ай-яй-яй, та ми вже повиходили. Згодом міліціонери не лише змогли пояснити, чим займався на момент загибелі пенсіонер, а й попередити, яка небезпека могла чекати родину та сусідів, якби, не дай Боже, злетіло у повітря усе те, що було заховане подалі від зайвих очей. Під час розбирання одного із снарядів мінометної міни калібру М50 відбулася детонація та стався самовільний вибух, під час якого потерпілий помер. Результати проведеного огляду приміщення просто шокували правоохоронців. У сховках зберігався цілий арсенал небезпечних предметів. Значна частина даних предметів є часів Великої Вітчизняної війни, серед яких, серед вилученого, є всякого роду гранати, протипіхотні, мінометні міни, артилерійські снаряди, електродетонатори та значна кількість капсулів детонаторів. Серед вилучених об'єктів є частина карабіна «Манліхер» калібру 8 мм, пістолет бельгійського виробництва калібру 6,35 мм, а також сучасні та військові патрони. Така кількість вибухонебезпечних предметів на території області останній раз вилучалася в середині 2012 року. Загалом список вилучених вибухотехніками предметів склав майже 40 одиниць. І це не в одному екземплярі. Приміром, лише набоїв різноманітного калібру майже 300 штук. Чи розумів небезпеку від свого таємного захоплення пенсіонер з Чортківщини, хто знає. Та, на жаль, усе закінчилося трагічно. По даному факту працівниками слідчого відділення Чортківського райвідділу відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Благодійний майстер-клас декоративно-прикладного мистецтва та заняття з арт-терапії провели члени молодіжної громадської організації «Центр розвитку Тернопільщини» спільно із психологом і творчою майстернею «Арт-Колесо». У заходу благодійна мета. У заняттях взяли участь вихованці дитячих будинків. Такі заходи до Дня захисту дітей проводять уже не вперше. Цьогоріч запросили вихованців будинку Вифлеєм та обласного комунального дитячого будинку для дітей шкільного віку. Приєдналися і учасниці хору «Зоринка». Ми вирішили зробити такий захід суто для дітей-сиріт, зробити просто такий емоційний розряд, як то кажеться. Зараз у нас дуже багато різного негативу, навіть в наших мультиках так званих, які мають позитив приносити. Одним словом, ми вирішили просто їх всіх об'єднати, познайомити між будинками, ну і водночас зробити якусь таку терапію. Арт-терапія у психології – це зцілення мистецтвом. Психолог Марія Квілінська проводить для дітей заняття пісковою та кольоротерапією. Такі заняття рекомендують і дорослим, адже вони допомагають розслабитися, поліпшити емоційний стан і навіть вирішити життєві проблеми. Що стосується саме піску, то пісок, він символізує наше тіло, і він символізує землю. І саме через пісок людина може передати свої почуття, емоції, вивільнити негативні, і таким чином дати можливість зайняти простір внутрішньої її середини, тобто позитивним емоціям. Учасниця творчої майстерні «Арт-Колесо» Ірина Рудяк навчила дітей художньому ліпленню із глини. Робота з глиною дуже розвиваюча для дітей, для моторики. І це буде, скажімо так, з однієї сторони просто, тому що цей матеріал не вимагає якихось надвисоких вмінь та здібностей, а з іншої сторони цікаво та розвиваюче. Завданням дітей було уявити себе на березі моря. Допоміг у цьому звичайний пісок. Спершу вони клеєм зображали на папері малюнки, які ставали видимими після посипання піском. Як виявилося, намальовані мрії у дітей зовсім дорослі. Я намалював машину. Це машина твоєї мрії? Так. А яка це машина? Про яку ти машину мрієш? Буде Дженні. Я намалювала котиків. Я хочу в майбутньому збудувати дім, в якому будуть жити котики з двору, і вони будуть там жити в теплі, вони будуть мати їжу, ну, вони будуть жити в... Вони будуть мати все, що їм захочеться. Я буду про них піклуватися. Тобто ти хочеш створити такий притулок, так? І це особлення твоїх мрій? Так. Скажи, тобі подобаються такі заняття? Ти вперше на них? Вперше, але вони мені сподобалися. Вони мені дуже сподобалися, тому що тут можна розказати про свої мрії, не боячись цього. Не боятися мріяти, навчитись цього було б непогано і дорослим. Усіх охочих також запрошують долучатися до схожих заходів, щоб поділитися власними творчими захопленнями і вміннями. Вже у наступні два дні, 24 і 25 травня, у школах прозвонить останній дзвінок. Для 11-класників він справді стане останнім. Попереду їх чекатиме державна підсумкова атестація з основних предметів, випускний і зовнішнє незалежне оцінювання. Як триває підготовка до завершення навчального року – у наступному сюжеті. В області цьогоріч зі шкільних стін вийдуть 7117 випускників. Підсумкова атестація розпочнеться цього понеділка. Першим предметом, з якого складатимуть атестацію 11-класники, буде українська мова. Текст переказу оголошуватимуть не по телебаченню, як планувалося раніше, а через інтернет. Листом підтверджено, що я от хочу зачитати безпосередньо, що після завершення оголошення номер тексту переказу, його назва та сторінка будуть розміщені на офіційних веб-сайтах Міністерства освіти і науки, Інституту інноваційних технологій з місту освіти та шкільної освітньої мережі щоденних УА. Це, що пропонує Міністерство. Для більш розширеного його доступу до цієї інформації, ми продублюємо цю ж інформацію на офіційному сайті Управління освіти та Інституту нашого обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти. Завершення навчання у школі 11-класники відсвяткують 1 червня на випускному і вже 3 червня – початок зовнішнього незалежного тестування з хімії, 5-го – з української мови. Завершиться тестування 27 червня. Новим предметом цьогоріч є світова література.
Тож випускникам доведеться важко. Зробити завершення навчального року веселішим вирішили 11-класники Тернопільської школи номер 3. Замість шкільної форми вони щодня одягаються тематично. З понеділок ми ходили в вишитих сорочках і, в принципі, ідея була директора, щоб ми разом зустрічали гімн в школі. Ми збиралися всі в холі, співали, зустрічали останній понеділок шкільний. От. В вівторок ми ходили в полосатому вбранні і кожного дня ми фотографуємося біля школи, щоб запам'ятати цей день. Сьогодні це в нас хіпі, а завтра буде стиляги або просто яскравий такий одяг. Тобто, знову ж таки, хочемо зробити це яскраве, запам'ятати це. Вони вже придбали сукні для випускного, а до ЗНО готувалися протягом року. Я загалом готова, тому що плаття вже готове, аксесуари також. І щодо знань, то, звичайно, ще є багато чого повторювати, багато чого вивчати. Але основне, я думаю, що вже закладено, тому зараз якраз така фінішна пряма. Потрібно активізувати всі свої сили і мобілізуватися, щоб показати найкраще, на що я здатна. Попри завантажені, старшокласники встигають займатися художньою самодіяльністю, готують презентацію дитячих фото, не залишаються осторонь батьки, учителі. Буде сюрприз невеличкий для наших випускників. Також у нас є особливо такою гарною традицією, що наші десятикласники завжди готують такий музично-розважальний номер для наших одинадцятикласників. Найбільше хвилюються за випускників їхні перші вчителі. Звичайно, підтримуємо. Ми вселяємо їм впевненість в тому, що вони мають добрі, хороші знання, тому що навчалися впродовж багатьох років навчання у школі і були хорошими і старанними учнями. Я думаю, що наші діти готові до складання ЗНО і здадуть успішно його. На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі.